випускного, дорогі речі, які нікуди носити, бабусині спідниці, які шкода викинути. Речей багато, а одягнути нічого. Знайома ситуація. Тоді вам, як нікому, варто навчитися складати базовий гардероб. Це мінімальний набір речей, з яких легко можна скласти стильні комплекти на всі випадки життя. Головний принцип базового гардеробу – менше, але краще. І в цьому уся сіль. Обирати одяг стає легко, витрачатись на зайві речі не потрібно. Як результат, ви завжди стильні і задоволені. Про це поговоримо сьогодні. Мене звати Юлія Синюгіна, я фешн-експерт і маю для вас сьогодні безліч стильних лайфхаків. Поїхали! Сорочка однотонна, краще біла без декору, простого крою. Вона стане вам в нагоді і на роботі, і у вихідний день. Її можна носити на випуск, заправляти під пояс, застібати і розстібати. А також піднімати комірець, підвертати манжети і навіть підв'язувати. Спідниця середньої довжини. Силует – олівець, оптимально вузька. Втім, залежно від вашого типу фігури, можна обирати різні варіанти. Спідниця кльош, годе, півсонце тощо. Другий базовий комплект – брюки або брючний костюм та джинси. Обирайте брюки з тонкої, але щільної тканини. Тканина повинна бути костюмна, вовняна або змішана, злегка еластична. Можна зі стрілками, трішки завужені або прямі. Костюм може використовуватись як комплект або слугувати двома самодостатніми окремими одиницями. Джинси класичного кольору, без декору і дірок, якщо потертості, то мінімальні і непомітні. Знайдіть їх у магазині класичного джинсового одягу, виберіть ті, які сидять на вас ідеально, вигідно підкреслюючи вашу фігуру. Комплект номер 3 – повсякденна та коктейльна сукні. Сукню в стилі кежуал можна одягнути в офіс, а в поєднанні з аксесуарами – на побачення або зустріч з друзями. Як правило, для цього підходять однотонні сукні-футляри довжини міді або міні до середини стегна. Колір чорний, графітний, сірий або бежевий. Таку сукню можна легко видозмінити, додавши до неї піджак чи сорочку. Коктейльна сукня знадобиться вам для відвідин світських заходів, святкових обідів та вечірок. Комплект четвертий – футболка та джемпер. Однотонна футболка – ідеальна основа для образів вихідного дня, прогулянок по магазинах та подорожей. Футболка повинна бути достатньо якісною, аби витримувати часті прання. Можна купити набір з декількох однаково білих або кольорових футболок. Довжина рукава, форма горловини, ширина – на ваш смак. Джемпер обов'язково стане вам в нагоді. Його можна замінити светером або водолазкою. Кожен з цих елементів вдало поєднується з джинсами, футболками, брюками та спідницями. Обирайте прості моделі, без великих комірів, яскравого декору та прикрас. Це спростить підбір вашого комплекту та додасть вашому образу стильної лаконічності. П'ятий комплект – туфлі та аксесуари. Туфлі-човники ідеально пасуватимуть будь-якому образу. Чорні або бежеві – універсальні. Червоні, жовті, сині, лаковані можуть стати яскравим акцентом. Висота підборів залежить від ваших уподобань та звичок. Найважливіше – їх стійкість та зручність, аби ніжки не втомлювалися до кінця вечора. Оптимальний варіант висоти підборів – від 5 до 7 см. Якщо і цього для вас забагато, замініть човники вузькими балетками. Сумка класичного фасону з однією довгою ручкою через плече та двома короткими у руку або на лікоть гармонійно доповнить ваш образ. Розмір середній, але оскільки ще жодна жінка не обмежилась єдиною сумочкою, тому розумно завести модний наплічник або клатч. Поле для вашої фешн-творчості – аксесуари. Яскраві шалики, пояси, сережки, браслети, намиста. Саме ці невеликі, але помітні акценти можуть повністю змінити будь-який образ. Отже, запам'ятайте, цих 5 простих комплектів допоможуть вам щодня формувати новий стильний образ. Оберіть свою кольорову гаму, якісного виробника та натуральні тканини, і питання, що одягнути, більше вас не турбуватиме. З вами була фешн-експерт Юлія Синюгіна. Будьте стильними і до зустрічі!